Долучилися до сервісу «Я ветеран» і ЦНАП Кам'янського. Місто – одне з 84 учасників нового проєкту на Дніпропетровщині. Його мета – полегшити ветеранам українсько-російської війни надання адміністративних, соціально-побутових та земельних послуг. Їх понад 100. Поступово їх кількість збільшить до 300. Сервіс діятиме за принципом єдиного вікна. Тобто всі послуги захисники та їхні рідні зможуть отримувати в одному місці без зайвої біганини по кабінетах. Всі запити та терміни їх виконання фіксуватимуть в єдиній системі звернень. Сервіс «Я ветеран» повинен запрацювати до кінця весни. Ми, як міська рада, також долучились до підписання цього меморандуму через Кам'янську військову державну адміністрацію. Наші воїни роблять все можливе і неможливе для захисту нас і нашої країни, тому наш обов'язок – зробити все необхідне, аби ветерани україно-російської війни, їх сім'ї та сім'ї загиблих могли отримувати всі необхідні послуги в наших ЦНАПах, які стосуються як державної, так і місцевої влади. За необхідності цей перелік послуг буде розширюватись та вдосконалюватись. Впевнений, що ця послуга буде корисною для тих, хто її потребує.